У грузинів є легенда, у ній йдеться про те, що коли Всевишній роздаватиме землі народам, то у них у цей час було застілля. Піднявши тости, грузини все ж прийшли. Але з'ясувавши, що вони запізнилися, тоді грузини сказали: «Вибач, дорогий, запізнилися, ми пили за твоє здоров'я». Бог подумав і сказав: «Приберіг я тут для себе шматочок землі, але за вашу безпосередність і прямоту віддаю його вам. Пам'ятайте, що земля дуже красива й незрівнянна ні з чим». І люди всі ж віки захоплюватимуться нею і милуватимуться нею. Тому дочекайтеся далі, ми обов'язково сьогодні зв'яжемося із Грузією, вона скоро у нашому ефірі. Але вже в нас є зв'язок, тож ми... Вона вже є у нашому ефірі. Так, ми хочемо зараз, маємо можливість зараз поспілкуватися і розповісти вам про детальніше, про легенду і про краєвиди Грузії. Тож зараз з нами на прямому зв'язку із Грузії прямо. Доброго дня! Підкажіть, доброго раночку вам! Скажіть, будь ласка, де ж... Здравствуйте, Андрій! Здравствуйте, Україна і Київ із Грузії! Розповідайте, де ж у Грузії найкрасивіші місцини? Расскажу с удовольствием. Я сейчас нахожусь рядом с горой Мтирала. Это заповедник, это такой парк на высоте 1800 метров над уровнем моря. Это одно из самых красивых мест Грузии и считается одной из самых красивых и самобытных мест мира в принципе. Это легкие Грузии. Здесь безумно зелено, а еще это называется джунгли по-грузински. Я даже не знала и не догадывалась про это место. Я здесь в первый раз, хотя в Грузии я была и раньше, еще в 2012-2013 году. Поэтому я в таком восторге, я даже не знаю, как его описать, но сейчас мы попробуем вместе с вами найти такие слова. А скажіть, будь ласка, от стосовно людей Грузії, чи справді вони такі гостинні, як вважають? Да, Андрій, вони настільки гостеприимні, тут кожен хоче тебе напоїти, накормити, уложити спати, і неважно, є ли у тебе можливості, да, є ли у тебе гроші, завжди знаходяться вот какие-то мінуси или плюсы, я не знаю, но это настолько необычно для нас, для українців, потому что нам кажется, может быть, человек там хочет что-то продать, что-то предложить, чтобы мы купили. Вот, а здесь ситуация другая. Пані Єва, ну, звісно, що про грузинську кухню ходять легенди, мабуть. Що подобається вам найбільше? Сир. Сир, местный мед, так как я вот нахожусь в этом, на территории этого заповедника, но его можно купить и в самой Грузии, прямо вот с сотами. Этот мед продается, но нужно быть девочкам нам аккуратным, потому что вся еда, она такая достаточно жирненькая. Вот, поэтому можно приехать обратно с зайвыми килограммами. Да, да, поэтому аккуратно. И, конечно, местное... Что, кроме зайвых килограммов, можно привезти из Грузии, скажите, пожалуйста? Что вы говорите еще раз, Кать? Що, окрім зайвих кілограмів, ще можна привезти із Грузії у якості сувенірів, наприклад? Ще можна привезти чачу. Це місцевий крепкий алкогольний напиток, 41 градус. Кстати, позавчора був Міжнародний день чачі, вони так називають. Вот. Ще можна, звісно, привезти вино, то, о чому я говорила, мед, сир. Вот. Ну і, звісно, прекрасне настроєння. І історії, які, ну... І здесь на кожному шагу. Що ж, ми дякуємо вам за таке цікаве включення. Нам із Катею і нашим телеглядачам, я думаю, обов'язково захочеться уже після ваших таких от приємних звісток відвідати Грузію. Ми вже захотіли поїхати до цієї країни, тож дякуємо вам за такі прекрасні передачу інформації. Ми ж нагадаємо, що з нами і на прямому зв'язку із Грузією була Єва Бажен з прекрасної країни і розповіла нам про всі принади цього краю.